Там, де не працюють кур'єрські компанії, благодійники з Хмельницької волонтерської пошти щотижня відправляють на передову посилки від рідних захисників. Її засновники – місцеві волонтери. Відділення запрацювало наприкінці лютого. Минулого тижня ми відправили швидку, ми відправили автомобіль-транспортер, ми відправили наш волонтерський автомобіль, який зібрав усіх водіїв, роздав посилки, залишив автомобілі безпосередньо на передову і повернулися назад. Швидка окрання поїхала в Барвінкове, автомобілі на Бахмут, автомобілі на Запорізьку область. Ну, по всій лінії фронту є завжди потреби. Волонтери за благодійні внески або ж за сприяння меценатів закупляють авто на фронт. Також нещодавно отримали швидку з Лондона. Машини завантажують посилками і відвозять бійцям. Водіями, відповідно, і кур'єрами стають самі благодійники, небайдужі хмельничани, які не можуть воювати за певних причин, та навіть депутати. Вони намагаються передати речі безпосередньо в руки адресату. Якщо не вдається, залишають старшому військової частини. Залишаються безпосередньо старшим, і вони передають з рук в руки. Тобто ми це все узгоджуємо, є зворотній зв'язок телефону, якщо неможливо передати з рук в руки, ми погоджуємося з тим відправником, який відправляв, яким чином далі діяти, бо є цінні речі, ми їх або повертаємо назад, або вони погоджуються, що їх можна передати тій чи іншій людині, вони її знають і можна залишити, і вона там через добу, дві-три передасть безпосередньо отримувачу. Люди приносять різні речі – одяг, ліки, смаколики, тютюнові вироби. Однак є певні вимоги до наповнення бандеролі. Алкоголь заборонено. Коли приходять з посилочками, ми їх відкриваємо, перевіряємо все, що знаходиться там. Були випадки, коли приносили алкоголь, ми це все віддавали назад і запаковували. Часто передають смаколики. Снікерси, був у нас випадок недавно, коли передали дуже таку чуттєву передачку, де був запис, лист, малюночок від діток. Це дуже так зараз, мені здається, для підтримки наших військових дуже актуально. Людям нічого платити не потрібно, все безкоштовно. Також, окрім пакунків від рідних, автомобілі завантажують і гуманітаркою, яку отримують із-за кордону. Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини. 33 канал.